Коротше, друзі, тут така штука. Михайловна, слухайте, Михайловна робить анонс на цей рік. Да, у мене в цьому році весною починається порнографія на каналі, як ви любите. Я похуділа, дуже добре. Да? Да, я ще займаюся спортом, а потім я коли цей костюм зніму, ви оціните. Я буду рибалити в лосінах, в купальниках, у мене майже немає целлюліта більше. Ага. Я буду всім це показувати. Сань, це нормально? Розпочинеться, блін, карасьо. У 2023 році перший раз йоп. Дивись, який карась, Сань. Друзі, у нас... О, блін, слухай, оце подача, вона? Оце подача, блядь. Це то, що ти хочеш, це, Саня? Це блядь, мать, це блядь. О! Доброго ранку, друзі! Всіх вітаю на каналі про спінінг. У 2023 році відкриття сезону. Сьогодні ми з моїм водієм особистим приїхали на риболовлю половити хижака. Слава Богу, трошки потеплішало. Бачите, у нас на вулиці було навіть рекорд 14 градусів тепла. Так. Це рекорд за всю історію зафіксованих погод. Так. І в нас вже трошки відкрилися водойми, і ми можемо нарешті половити. О, до речі, Екатерина Михайловна, прошу любіть і жалувати. Молодець. Просто молодець. Слухайте, друзі, але це ненадовго. Через 3 дні мінус 12, правильно? Так, ну то підемо з тобою там лунки бурити. А зараз підемо ловити щучку. От, сподіваюся, тут, до речі, ще окуня є. Тут ще є окуня. Ну і судачки. Бо, коротше, тут є все, але фіг знає, що там вони ловляться зараз чи ні. Але ми перевіримо. Ти віриш, що типу, як перша рибалка року прийде, так весь рік? Не дуже хочеться в це вірити, але може так і бути. Головне... Ну, хочеться риби піймати. Та, звісно, хочеться. Слухай, я, блін, в мене... Ви люди бачили, що в мене ніхіра не виходило забув, ніякі... Да, як пахнуть, да, руки не щуками, так. Да. Тому що весь грудень в мене не вийшло жодного відео, тому що банально їздив, бля, 6 разів і ніфіга не спіймав. От. До речі, скоріше він викладав відео без риби, він стісняється. Він дуже стісняється, каже, я не можу підписникам показувати, як я не ловлю рибу. Ну, да. А я рахую, що вам це цікаво. Коротше, друзі, ми зараз зберемось, розкажемо вам все, покажемо, сподіваюся, що щось спіймаємо. Екатерина Михайловна, як завжди, мене обловить. Да? Чи ну, ти да, обловиш? Да. Да? Або буде 0-0, або 0-1. Або 0-1 в Катіну пользу. Ну це добре, це добре. Ладно, все, збираємось. Так, і чим ми будемо ловити сьогодні? У нас сьогодні такі ультралайт рибалка, і можливо ми з Катєю сходимо ще на десну, тому я взяв сьогодні два комплекти в мене буде. Це графіті-лідер, друзі, графіті-лідер. Сьогодні рибалка по-багатому, графіті-лідер Занна до... 18 грамів, від 1 до 18 грамів, це 762 вудка, якраз нам дозволить ловити там 10-12 грамами комфортно, але можна і 2 грамами ловити. Но для 2 грамів, блін, зараз вам таке покажу, капець, дивіться. Багатому, тільки це, за таксі 1000 гривень. Так, да, це дивіться, це Файнеза, графіт-лідер Файнеза UX. Ось бачите, дивіться, навіть у пленці. Дивіться, з інструкцією, бачите, тут є інструкція ще на японській мові. О, це в мене взагалі палка пожар. Зараз я вам покажу, що там. Це капець. Це я медалі всі продав свої і взяв собі Файнеза UX до 7 граміків. Дуже така крутий ультралайт. Коротше, по ходу вам все сьогодні розкажу. Катушки будуть в мене там різні. 2,5 тисячі. От. І, до речі, ще взяв собі, дивіться, шнурочок новий. Це взагалі пожар. Бачите, тут навіть написано ню на ньому. Ню. Ну це не значить, що він голий. Це просто шнурок. Ню, хардкор. 0,4 в розмотці 200 метрів. І, до речі, бачите, взяв собі мультиколор. А знаєте, для чого? Мені дуже цікаво, да, тут кожні 10 метрів змінюється колір. Ну, взагалі там кожен метр, а кожен 10 метрів він починається спочатку. Дуже цікаво, от, наскільки ця вудка буде кидати, ну, на яку дистанцію. Тому зараз все наматуємо і йдемо ловити. Підходимо до водички. Так, зараз буду ловити саме на ультралайтик. О, так, поставив я ось таку приманочку, це ганстошат, 2 дюйми, ага, а там, до речі, ямка з окунями, да,
поставив ганста-шат 2 дюйми на 2 граміках. Ну і зараз побачимо. Велику ставку дуже я роблю на цей залив, тому що ну, тут, як правило, взимку дійсно щось можна спіймати. Дуже багато заходить сюди білої риби, навіть видно, як вона тут зараз прогулюється по поверхні води, трошки там кувиркається. І, як відомо, що вслід за білою рибою, як правило ж, заходить хижак. Тому місце перспективне, сюди і окунь заходить, але буває по-різному. Тут такий не дуже стабільний цей залив, спіймати можна взагалі більше, ніж шансів, ніж на обводному каналі. Опа, єсть! З першого закиду, друзі, не знаю, хорошо чи це погано, але є щучка. Щучка! Так, ну що, Михайловна, 1-0. Постанова? Слухай, вона так влупила, це ж, до речі, з першого закиду я обрибив Файнезус. Графіті лідер з першого закиду. Не знаю, чи добре це, чи погано, але дивись. Вона тут вже була, да. На кукані сиділа. Але дивись, як вона з'їла. А прикольно. А на що це? Ганста-шат. А, фішн-дракс? Да. Вітаю, Саньок, вітаю. Слухай, прикольно. І до речі, так бахнула. Я можу тобі сказати, що... Це може, вона і ганяє того малька? Може. Я можу тобі сказати, що у цієї вудки все добре з чутливістю. Да? Ну, слухай, навіть от як током тупо довбануло. Так, ну що, дякую тобі. З 2223 році одразу перша щучка. Ось так, на таку приманочку. Хоч і малесенька, але така прикольна. Так, да, от навіть тут прямо під берегом. Прикольно. Так. Ну просто от реально подивіться, бо діяться мальовку. Що, друзі, ну я дуже радий. Слухайте, ну що про вудку? Ті, хто полюбляє жорсткі колишки, це не ваша вудка. Вудка м'якенька, а вудка табулярна, тобто це бланк без вклейки. А в цих фінезах UX використовуються ті самі бланки, які в старшій дорогій моделі. Тут вона трошки дешевша, там практично відсотків, якщо я не помиляюсь, на 30 або навіть на 40, за рахунок того, що тут встановлена більш дешева фурнітура. Хоча ця дешева фурнітура тут теж стоїть Fuji, тому не все так дешево, як здається, але за рахунок цього ця вудка стає більш доступна і вона мені подобається. Швидка, але при цьому, ну швидкий стрій, але при цьому вона м'ягесенька і от якраз ось такі приманочки, якими треба там, да, от якось там плавно м'ягесенько подати. Вона дуже класно з цим справляється. Це такі перші враження. Ну, щодо закиду не зрозуміло, тому що там 2 грама, ну, кидає. Ну, я б не сказав, що щось супер там видаючеся таке, тому що, ну, тут довжина в мене 752. Якби це було там 84, 86, тоді да. А так, ну, кидає та й кидає. Так, ну що, рухаємось. Бачите, зараз якраз тут дуже доречні ось сапоги. Бачите, от у мене ось такі сапожки на піні, які дуже класні, блін. На жаль, їх зараз немає. Я от друзям хотів купити на подарунок на Новий рік, але вони щось там коштували 700 гривень. І я в них ходжу вже роки, мабуть, з 3. Дуже тепло, от навіть взимку стоїш в воді, і ніколи я не охолоджував собі ноги, не мерз. Вони заявлені там щось там до мінус 50, щось таке. І там скільки ходили там навіть на лід, на зимову риболовлю, то ніколи я не мерз. Дуже от я полюбляю такі класні речі, тим більше за таку ціну.
вони легкі, бо є такі самі з резиновою подошвою, вони кращі тим, що їх складніше пробити, але вони важкі. А в цих дуже комфортно. Так, ну що, поки що у нас з першого закиду є рибка, це прикольно. Але, от, до речі, напишіть в коментах, як у вас. В мене, як правило, коли з першого закиду ловиться риба, особливо, коли ти її ловиш там з човна, то можна збиратися їхати додому, бо більше не буде жодної покльовки. Що ти, Катруся, щось клює в тебе? Тільки тебе приймало один раз. Один раз, слухай, ну це таке клювання було. Я думав, що я тебе в воду утяну. Емоційне. Було б такий тип втопив. Бачите, він кожен раз намагається мене втопити. От він ого, каже... Михайловна, що ти поставила? Ну покажи. Я поставила. Білесенький. То, що в тебе в прошлий раз, ну, якби позичила. Так, да, це, до речі, вістовська приманка. Я дуже раніше щось не полюбляв оці, як вони називали, атоми, так. Да. Не полюбляв, тому що вони були дубові. Але хлопці там переробили матеріал, вони так зараз грають. Що просто капець. Ну і от Толя, до речі, тобі тільки що дзвонив, Толя ж на них гає. Толя на них постійно тільки й ловить. Він... Ось і Толя, щоб він нас на нормальну рибалку взяв. Так ось він тільки що дзвонив взяти нас з тобою на нормальну рибалку, а ми з тобою вже на рибалці. Каже, знає зараз точку по окуню на обводному. Каже, їду туди. Так, що, ми... Та ти треба, знаєш, ну локація, там треба, блін, слухай, тут стільки білої риби, в мене, ти теж відчуваєш, в мене постійно це падає приманка, я відчуваю, як постійно вона по спинам гуляє. Це дуже класний показник, до речі, щодо вудки, щодо локації. Тому що, знаєте, як ви знаєте, що біля корму завжди стоїть той, хто його їсть. Може, вона і не голодна, тому що в неї тут велика кормова база, то вона, знаєш, не часто. Та ні, тут таке, знаєш, ти ж... Весь час по рибі, весь час просто. Угу. Зараз треба просто пошукати. Ну, пошукати, так, да, знайти її активну. Бо в мінус 12 будемо точно вдома сидіти. Так, да, це ж завтра вже буде це. І буде потім тепло ли тебе дівиться, тепло ли тебе красна. Я просто в тому, в чому прикол. За один-два дня крига не стане. На спінінг в мінус 12 ловити це повний бред. Там, де навіть на обводному, так? Да? Ну так. Да. Треба буде десь тиждень чекати, хоча б, щоб або крига стала. Ну так. Да. Ну що, будемо, друзі, вам огляди знімати. О, до речі, може нарешті почати знімати цю рубрику, то що ми з тобою хочемо? Типа п'яна з Катєю, чи да. Як? Чи, дегустатори. Слухайте, канал називемо «Дегустатори». Щоб там. Люди вже нарешті з нами познайомились. Ми кожен раз пересилюємо себе. Зранку стаємо тверезі, їдемо на риболовлю, ведемо все порядно. Скажи. Ну, вже напридло прикидуватись. Нехай же вони за 3-4 роки, скільки там цей канал вже є, вже вони дізнаються, хто ми такі. Так, да, дегустатори. Будемо там ні замерзайку тестувати. Вона тебе включена, чи що? Вона пише? Ні. Чи ж вона в тебе? Зачепила. А, щось тягнеш, так, да, щось ти, Михайловна. Погранула. Щось ти забаграла, да. А ну-ка. Карась якийсь, я ж казав, що тут карасі ловиться. Да? Прикол, ну. Я просто, знаєш, так чіп і воно повело собі. Я говорю карась. Короб, Катя. Коробчик? Короб, так, да, коробчик. Ні, карась. Карась. О, гуляй, який карась, йовт. Сань, це нормально, розпочинеться, блін, карасю. В 2023 році перший раз. Йовт твою мать. І дивись, який карась, Сань, це карась, дай Боже. Катруся, який? Це... Карась багрюний, це, гарний. Це пожар. Це, знаєш, це кілограм. Є розновид карася, карась багрюний. Слухай, ну реально, перша риба в цьому році в мене отакий карась. Це не карась, Катя, це парась. Знаєш, риба парась. Ух ти, який він покусаний, подивись. Саня, тут монстри живуть, перегорни його. Та то сіті якийсь, чи що він там десь з кимось, да. Покажи просто, ну подивись на цю сторону. Це капець, да? Та ти що?
мікроджиголовці. Знов такий малесенький віброхвостик. Більш подобається мені він, як грає саме на джиголовках. Це я сам роблю. На вольфрамі ось такі головочки. Тому що на шарнірі в нього якось не дуже працює п'яточка. Хоча, можливо, то такий екземпляр. Та ні, на головці він зовсім має іншу гру. От є, до речі, бачите, що в залежності від монтажу є такий, думаю, що вам видно, да? Є такий силікон, який там краще грає на голівці або краще грає на шарнірі. Це якраз той самий випадок, коли силікон краще грає на шарнірі. Там в мене дуже-дуже легка вага. 1,5 грама. Але передню бровку я зможу обловити. Вже так уйдемо в такий відвертий ультралайт. До речі, по низу вудки добре грузиться кінчик. Я бачу і відчуваю, як відігрує дно. Але трошки затовстий шнур. Тому що це 0,4 у мене стоїть. Краще було, якби це був 0,3. І в нас іде такий трошки дисбаланс. Але головне, що приманочку ми відчуваємо. І передню бровочку зможемо проловити. Це така спроба на дрібного оконя. Чи може не крупну щучку. Екатерина Михайловна, ми вже трошки рибу піймали. Ручки вже пахнуть. Дай понюхаю тебе. В тебе парасьом пахне. В мене щуками, в тебе парасьом. Щучка хоч була трошки замілка, але я отримав... Ти її чесно. Я її... Чесно, звісно, чесно. З собою привіз з магазину та піймав. Ні, але вона дуже так прикольно бабахнула. Така от, знаєте, от некрупна щука, вона дуже прикольна. Коли ви на такі дзвінкі вудки ловите, вона гатить, наче судак якийсь. От. А буває таке, що там трьошка, четверка, вона так тюк акуратненько, навіть, знаєш, як поцьомає. Оцей карась, що забагрили, він навіть ні разу не смикнувся, він якось не дав мені того задоволення, знаєш. Він просто так от бочиною пішов, Міха, я як брівною постала. Бо він злякався тебе, він подумав, що ти його з'їш. Понимаєш, зразу на сковородку. Я карасів всіх відпускаю. Да, карпів і карасів, то твої друзі. Да. Я не можу корпа, я ж чисто якось морально не можу його вбити. Слухай, я тобі скажу таку штуку, ти там не наганяй, що ти його нечесно спіймала, тому що в тебе дуже-дуже маленький гачок. І, до речі, Слухай, так, і цей паразь, він просто кинувся на цю приманочку. І він просто не зміг її в рот. На білесеньку, так. І ти просто в момент того, як він кинувся, ти щось там відчула ж по-любому, ти зробила підсічку, ти його просто підбагрила. Тому все добре. Так, а ми зараз рухаємось. Попереду у нас там є ще така цікава ямка. Хочу проловити її. Там така яма навіть 4 метри, якщо я не помиляюсь. Зараз рівень води такий, що трошки незрозуміло, але на фоні метру півтора, то що зараз є тут вокруг. Але на фоні того, що тут метр півтора навколо в цій локації, то 4, то вже яма. І може там зайшов якийсь судачок. Перевіримо, що там є. Єсть, да? Сошла, да? Блін, так хороша була, бачиш? Хороша, да? Я навіть підсікла, я хоч записала. Навіть. Влупила, да? Влупила, да, під повітряну тривогу. Блін, Саш. Да, Михайло. Чекай, Саш. А, зрізала, да? Да. Я ж чітко знала, що я підсікла, я відчула. Ха-ха-ха, відрізала, да, Михайло? Відрізала, йомо. Ну, бачиш. Як прийшло. Все ж таки. Це мінус ловити на тонкий флюр. Все ж таки була, так? Да? Це була вона. І гарна була, так, да, Катя? Ну, нормально, так. Габ була прикольна, так, знаєш. Ну, бачиш. Ну, що це за херня? Ну, все. Це дуже обідно. Все, Михайловна. Ну, розстраюся. Зрізала, так? Да?
Да, ну угу. Там подивися. Ну да. Понятно. Угу. Есть. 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 Катруся. І гарнюня, бачиш, така. О. О, от вона. Іди, слухай, вона зараз буде вся в піявочках. Дивись. Да, друзі. Іди сюди. Щоб не зріз. А, ні, в мене бачиш з боку. Бачиш, як? Взяла. Так, і давай, Катрусик, покажемо ми. Дивіться, друзі. Все, бачите, все в піявках. Це про що каже? Бачите, вся риба в піявках. Це каже про те, що щука стоїть і не рухається. Щука стоїть і не рухається. Да? Так, і дивіться, де у нас приманочка. Бачите? Snake Twix, да, Fishing Drug сьогодні рулить, бачиш? Я тобі дав теж Longer Snake, а це Snake Twist. Класна рибка. Така кілошечка, так? Да? Так, кілошечка. Так, і давай ми тебе, подружка, відправимо. Давай, пливи. Ох, пішла. Щось вона, походу, не в тому, вона просто придурювалася. Я тебе вітаю. Да. Вже друга, так. Друга. Це перша риболовля 2223 року. Слухай, да, ну на фоні тих рибалок, які у нас були, і з тобою, до речі, ми їздили, да, і взагалі щось там нічого у нас не було, то це дуже-дуже... Випивати бросимо. У Катрусі з'їла приманочку. Зараз дамо їй ще одного Longer Snake. На. То вже, блін, по-багатому, Михайловна, слухай. То вже, блін, платна послуга. Тримай. Я тобі вирахую з вартості таксі. Таксі, так. Гачок. А я вам зараз покажу, откуда готовилось нападіння. Так, от, бачите, в мене ось саме на оцей Longer, вірніше, Snake Twist 2,5 дюйма. Саме на ньому. Дуже в цій приманці дуже класно те, що вона працює на будь-якій вазі. От коли ви ставите навіть там 2 грами, а твістер, дивіться, він такий достатньо об'ємний, бачите? Ось. Да. І навіть ось такий твістер дуже-дуже на 2 грамах, навіть там на 1,5 грамах він вже починає грати. Це дуже круто. От. Ну що, продовжуємо далі ловити. Ще, я думаю, ми з Катєю тут покидаємо трошки, бо це вже за 15 хвилин друга риба. Одна зрізала, а одна ось попалась. То, думаю, що є сенс на цій ямці половити. І, до речі, ти помітила, да, що є який вихід, і я тобі розкажу чому. Знаєш чому, Михайло? Тому що дивись на водичку, бачиш? Повплила водичка, тобто толкнули трошки воду і риба почала якось там рухатись. Ну, як ви бачили, що дуже-дуже вона прям заліплена піявками. І це каже про те, про те, що вона не рухається. І вона зараз харчується тільки виходами. Тобто є якийсь проміжок короткий часу, коли вона починає їсти, а весь остальний час вона просто стоїть десь там в засаді, відсижується і не клює. Я так відчуваю, що... До речі, ми сьогодні пройшли таку достатню відстань, і ось це перше місце, на якому ми так затримались уже більше 15 хвилин, тому що одразу ж у Каті, як ви бачили, там був зріз. От, і дуже така непогана риба, я думаю, що там, ну, гарна, суддя по, як в неї вудка вигнулася, що там була дуже-дуже непогана риба. От, і потім десь хвилин за 5 в мене сіла ось ця закілушка. І вважаючи на те, що це саме яма, тут яма така метрів 5, мабуть, глибина, ще дали воду, тому вже ми вирішили тут постояти.
та добити цю яму вже повністю, сподіваючись на те, що все ж таки клюне та сама риба. Друзі, у нас, о, блін, слухай, оце подача, вона? Оце подача, блядь. Це то, що ти хочеш, це, Саня? Це, блядь, мать, це, блядь, пиздати, я, блядь. Слухай, як вона лупанула, та не, вона, ні, вона не така дужна, вона не велика, але, блядь. Тут вудка така, знаєш, гнучка, і це, ти тягнеш там просто. Слухай, ти дивись, дивись, що вона робить, блядь. Ні, ну вона, слухай, вона так лупанула, що я тільки що чуть сапог не вилетів, ти поняла? Дивись. О, слухай, Михайловна, ну мені подобається такий початок року. Ну, мені теж. Я думаю, що це знак. О, вона майже з'їла твою приманку. Так, друзі, ну що, знову ось така гарна щучка, гарненна. Ні, це трошки менше, та була трошки більша. А це більша. Просто знімає на витягнути. Да. Ой, хороша яка, ну ляцнула так. І знов спрацював цей Snake Twist, блін, на такій дуже-дуже повільній зависаючій проводці. І, ну, це була судакова клювання. Тупо судак лупанув. Так було, що, ух. Прикольно, що це, знаєш, вудочка гнучка і на неї кайфово довитягувати. Так, да? А ти бачила, да, як вона відпрацьовує? Вообще клас. Я думала, що тебе там п'ятера. Ні, ну ще течія, не забувай. Ну, да. Так, он дивись, да, хлопець теж сміла. Хлопець, до речі, також, да, дякую. І випускає рибку. Так, ну що, дякую тобі, щука. Щука Лена, за цей, за те, що ти ловишся. Давай, шуруй. Давай, це, пішла. Це, до речі, майже без фотосесії. Опа. Нормально. Це така втомлена. Вітаю, Санечо, вітаю. Все, обловив ти мене. Нарешті, через 4 роки Катя, ти мене обловив. Катя, твоя школа, ти не забувай. Це твоя школа все. Зараз я тільки крокодила лупанув. Лупанеш, так? Можна їхати додому. Так, ну давай, ще ми з тобою ще половимо там трошки там хвилинок. З 10 хвилин не більше. З 10, да, так, і будемо вже їхати. Тому що рибалка вже в нас з тобою вдалася. От, але будемо зараз дивитися, да, по тривогам, щоб ми не їхали через дамбу саме в тривогу. Слышиш, Михайловна, мені щука з'їла мій силикон. Бачиш? Ми зараз помадкою. Слухай, я, до речі, це, за друзі, це паяльник. Обичний? Чи спеціальний? Та ні, ну не обичний, спеціальний. Господи, Боже мой, ну, смысле, тільки, це обичний. Що тільки не вигадаю, щоб продавати цим рибакам. Михайловна, да? щоб ти зрозуміла, це паяльник на батарейках. Паяльник, яким паяти можна. Поняла? Ага. Тобто я паяв, навіть в мене були такі приколи, там на мікрофоні там отривався там кабельочок, да? Ага. Я оцим паяльником... Я оцим паяльником паяв, але я його купив саме для пайки силикону. А ну, бачиться. А ну, зараз я його... О, все, включили. Бачите, порізав мені силикон, він дуже швидко гріється. І прикольно, що ми в човні навіть на змаганнях, поняла, на пайкапі, тобто є такі приманки, коли... От закінчилась, последня. Да, і я її просто, можна, да, можна зажигалкою, але, знаєте, буває вітер, буває точечно треба щось спаяти, поняла? Угу. От, і от якраз от з таким паяльником це буде зробити простіше всього. От я бач, думаю, ми його про... Ні. В мене дуже багато питали, там, типа, посилку на нього, там, зараз він на Аліекспресі коштує кончених грошей. Він коштує там щось 550 гривень аж. Mm-hmm. Я його купував, щоб ти розуміла, за 175. От за 175 це просто бомба. Ось береш, дивись. Бачиш, ми пропаємо сразу точку поріза, бачиш? Uh-huh. І тільки чпоньк, все, дивись, все. І потім можемо ще зробити, дивись, отаку заводський такий пай, заводська сварка, бачиш, дивись. Все, як новий. Дивись, шов. Можна обратно в пачку і продати. Слухай, шов такий, що можна підводні човни варити, бачиш? Ага. І що ще прикольно? Дуже часто отут зуб розриває, поняла? Приманки. Да. Можна ось так от. Зажигалкою ти так, запальничкою, так не зробиш. А цей штукою, бачиш? Морду чік, отак от чік. Все, дивись, бачиш? Спаяла, все, можна назад в пачку. Ну. Поняла? Краса. Коротше, друзі, все, рибалка закончилась. У Саші і не було целлюліта, тому він теж може в трусиках зніматися. В трусиках можу, да. Але я не думаю, що ви заціните цю фігню. Коротше, друзі, класно сьогодні. Перший раз ми з Катєю вже виїжджали не один раз. От сьогодні була максимально крута рибалка, яка, до речі, ну, спочатку не дуже там
давала таку, знаєш, прогноз такий, да, на класну рибалку. Тим більше я спіймав оту дрібноту, щучку на першому закиді. Я вже хотів їхати додому. Потім почалася портитись погода. От, почався якийсь там дощ, якийсь там вітерець, але ми прийшли на чарівну секретну ямку одну. І ніхто одразу. Не поняв, да, ніхто не поняв, де це. От. Ну, блін, слухайте, і одразу ми спіймали аж дві риби, да, плюс у тебе зріз був дуже класний риби, плюс той кілограмовий і карась. І хлопчик поруч спіймав ще таку маленьку. Да, да. Коротше, половили, друзі, класно. Як бачили ви, що риба зараз така трошки знаходиться в пасиві, вона вся в піявках, тому треба її заставляти клювати саме такими легкими вагами, приманками, які так вальяжно, плавно грають. Тобто, і на таких ось паузах, на таких ось плавних проводках її можна то все ж таки заставити клюнути. От. Коротше, у нас сьогодні все. Новостей на сьогодні більше нет. Анонсів поки немає. Нема анонсів, да. Підписуйтесь на Катін канал, бо вона там вже розказала, що буде купальники, там всі діла. Ну, коротше, ми поїхали на роботу. От. Ну, дякую, що подивилися. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось. Слава нації і піздець російській. Да, побачимось на наступних рибалках. До побачення, друзі. Пока.